В перший місяць осені в Україні відзначається професійне свято День працівників лісу. Напередодні цього чудового свята ми завітали до Данилівського лісгоспу. До речі, одного з найкращих лісових господарств Харківської області. Ліс – це справжнє диво природи. За будь-якої пори року він чарівний і неповторний. Вже понад півстоліття опікуються зеленою скарбницею Харківщини данилівські лісівники. Відновлюють, зберігають і примножують її багатства. Даниловский опытный лесхоз общей площадью 21 320 гектар. Он является значительным предприятием в лесном хозяйстве области. И самое главное, что это опытное хозяйство, которое единственное в Украине и находится как раз на территории Харьковской области. Оно подчиняется Украинскому научно-исследовательскому институту лесного хозяйства и агролесомелиорации и является ведущим предприятием в плане внедрения научных исследований в области лесного хозяйства. Більше 100 науково-дослідних об'єктів розташовано на території господарства. Одним з найбільших є селекційно-насіннєвий комплекс. Саме тут втілюються в життя передові розробки науковців Українського науково-дослідного інституту лісового господарства та агролісомеліорації. Ось так виглядає цьогорічний саджанець дубу. А це вже сіянець сосни. Таких чудових результатів данилівським лісівникам вдається досягти завдяки сучасним науковим розробкам вчених. Лісові насадження, створені з застосуванням такого садивного матеріалу, відмічаються великою приживлюваністю, великим значним продуктивністю, ростом. І створені лісові насадження, лісові культури з таких сіянців не потребують додаткового доповнення лісових культур, приживлюваність 100%. І продуктивність росту значно перевищує лісові культури, створені із звичайного садивного матеріалу. На території Данилівського держлісгоспу знаходиться окраса Слобожанщини – дендропарк Українського науково-дослідного інституту лісового господарства та агролісомеліорації. Його було засновано у 1947 році. Тут ви можете побачити понад 220 видів дерев, рослин і чагарників з багатьох країн світу. Є дійсно унікальні дерев'я. Це види сосен, сосна віргінська, сосна кедровая, сибирская. Где-то больше 10 сортов дуба, дуб грузинский, дуб крупнопыльниковый, другие виды дуба, которые уникальны для та же сосна американская, желтая. Аналогов насаждений здесь, в Харьковской области, таких нету. Свого часу Максим Рильський у вірші «Ліс» сказав: «Той, хто любить паростки кленові, хто діброви молоді ростить, сам достоїн людської любові, бо живе й працює для століть». Тож ми повинні дякувати всім, хто присвятив своє життя лісовому господарству, всім, хто охороняє і примножує природне багатство нашої країни. Я хочу поздравить всех с наступающим праздником, нашим профессиональным праздником, Днем работника леса. Я хочу поздравить всех коллег Харьковской области, я хочу поздравить всех лісоводів України. Ми приєднуємось до привітань і бажаємо всім, хто присвятив своє життя збереженню зеленої скарбниці нашої країни, міцного здоров'я і наснаги. Хай щастить!